16 проходять, дуже багато слотів, навіть не дивлячись на те, що фаворити в першому турі програли, там Фурія і команда Liquid впали в кошик 0-1, тим не менш, 7 слотів, все ще шансів багато, все ще фаворити можуть пройти. Наразі у нас на NZ Complexity, Wildcard, MIBR, Imperial, Furia і paiN знаходяться у верхній частині. Бос Bestia Legacy також 1-1 має статистику. На у нас пістолетний раунд. Пістолетний раунд через вулицю від Imperial. Команди, які граються регулярно один проти одного, тому чекати близького матчу нам все-таки варто. NoWay та try дають по одному мінусу і, здається, на 9-ку час залізати. Imperial. Ну, тут Exit не запускає на 9-ку. Insani з іншого боку, перехресний вогонь. Try! Надважлива дуель, і він її виграє. 3-3 була ситуація, але зараз знов ініціатива в руках команди Imperial. Lucaozy. 2 хедшоти побачимо. Чи хоча б один? Хоча б демедж! О, хедшот. Мінус за мінусом. Decenty помирає. Insani та Lucaozy 2 в 2. Try. Ой, VINI небезпечно. Обережно намагається через вентиляцію розпетляти всю цю ситуацію. Lucaozy якраз таки бачить його девайс, але ні, вбити VINI не вдається у цій ситуації. Insani. Вирішив не грати дев'ятку. Трая, спина до спини. Спина до спини! Insani розміняв. Окей, VINI червоний. Але VINI треба ще спіймати. А де VINI? Ну, по пачці можна зрозуміти, насправді, що він в хат лівнув. Insani дуже активно рухається. Деф'юз. Проблема в тому, що кітів немає. А VINI якось і не пікає. Порахував. 8 секунд. VINI! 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 Ти де? І ще й вбиває Insani, але бомбу зняли. VINI не вірив. VINI не вірив до кінця, але, як відомо, професіонали не фейкують. Ну, зазвичай, ну, хоча б там 7-8 секунд ти чекаєш, потім починаєш топати або перевіряти. Ну, а тут взагалі просто віддав бомбу. Зробив ставку на те, що це фейк VINI, мабуть, розумів, що з таким ХП він не виграє свою дуель. І все ж таки MIBR виграють пістолетку, хоча Imperial знайшли ентрі, зайняли позиції. 3 в 2 були. Тим не менш, MIBR за деф'юза. Тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Команда MIBR проти Imperial на наших екранах. Мапа Nuke і вже другий раунд. Виконання Imperial Force можна бачити. Бомба була встановлена, тому грошей достатньо було на девайси. Однак по гранатах є певна проблема. Куди ви в ряд стоїте? Insani мінус по Phelps'у. А далі ще і try насправді міг вбивати. Бодай якісь гранатки встигають закинути. Помирає try, це вже другий мінус на вулиці, і Imperial контактом вирішують вийти на рамп. Дроп з фарміком. Насправді, дистанція для нього не дуже робоча. Падає дроп. VINI залишається жити, ну і saffee розуміє, треба тікати. Зафідити зараз з девайсами така собі ідея. Відповідно, VINI буде світити гравців мібрів. І тільки далі будуть вже відкриватись гравці з девайсами. Така доволі патова ситуація для команди Imperial, наче є девайс, але ситуація 3 в 4. Пройти, встановити бомбу буде максимально важко, тому що на нижній базі 2 суперника. Lucaozy помічає першого, дає інформацію тіммейту, виходить, вбиває бомбу. Розмін присутній, але МПшка на склі. МПшка, даблкіл! І це другий раунд без бомби. MIBR повинні починати 3-0. 2-0 є, 3-0 повинні починати, але, знаєш, Imperial насправді так погано зіграли з девайсами, що зараз би от прям фул економічний, без куплених навіть пістолетів, для Imperial виглядав би як ну, далеко непоганий варіант. Але, як бачимо, вони все-таки добирають собі пару діглів, 1 тек і 2 глоки. Ні, ще 1 дігл бере собі Decenty, тільки... А, і VINI діл. Нормально вирішили. Тобто пушу не буде. Один за одним, знаєш, це да. Перше закупився, потім хтось побачив, закупився. Ну, так у всій команди і пістолети. Під початок розіграшу. Ну, тут один дим, який вони вже витратили, був також в закупі. Пістолети без арморів на вулиці. Потрібно шукати дальню дистанцію, влучати з дігла. Insani побачив, що там дігли, просто відійшов. Ай! Insani то побачив, але saffee цю інфу не передав. Ентрік знайдено. VINI. Та тут і VINI вже пройшов, але Lucaozy чекає. Це діло, от тільки чекати хедшот не завжди ти можеш. VINI вибиває такий потрібний коль для своєї команди. Пістолети без арморів, нагадаємо, в цьому раунді. Вже 5 в 3. Дігл знову ж таки на вулиці. Може їм чисто на діглах і грати? Так, перейменуватись в діглхі. Ой-ой-ой, екзит! Екзит! Трипл кіл з мейну! Зрівнює ситуацію. Трай на пленті, по ньому є інфа. Падає інсейні! Знов дігл! І знов по голові. Та Десенті щось божевільне там повісив, мені здається. 2 в 2. О, 2 в 2. 2 в 1. 2 в 2 вже минуло. І дроп з девайсом, але з однією флешкою не з найкращою результативністю. Таймінг. Гарний таймінг. Чув, що був фейк на бомбу. Розуміє, що в пленті останній. Десенті червоний з діглом. 25 секунд. Лівнути на Б. Він лівне на Б просто. По таймінгу дроп пікати не буде. Ризик занадто невиправданий і... І він теж лівне на Б? Або ні. Слухай. Він з шифтом, ну він не встигне. Він встигне на швидкий ретейк. Але бомбу все-таки Десенті встановить. Дроп побіг. Десенті може навіть відійде. Так, він відходить. Побачив. Дроп побачив суперника. А ось Десенті був боком в цьому моменті. Немає деф'юз кітів. Дропу треба зробити вибір. Може деф'юз до кінця ще разок. Ну давай, немає смока, немає кітів. А він думає, що він тут. А його тут нема. Так, пушити за Десенті така собі ініціатива. Ну він розуміє, що з дабло треба чекати зараз. А як він так швидко міг тут опинитись? А він вже не встигає, в нього кітів нема. Тільтейшн. А чому дроп дивився маленьку двері? Він ж тільки що там побачив, що нікого нема. Ну, суперник шифтом би не встиг вийти на... Ні, ну знаєш, якби там ідеально склався таймінг... Що він прям за вентиляцію... Він вентиляцію, да, не перевірив, що вентиляції просто в той момент, коли він відвів приціл, можливо, опонент якраз таки підійшов. Ну, теоретично таке може бути. Практично, ну, не сталося воно, так? Віні, його дігл на наших екранах, Трай, який зміг вбити екзита з його неперевершеним спрей-трансфером. І як би не старались тут Мібри виграти цей раунд, їм це не вдається. Отакої дігли без арморів виграють попередній раунд. І команда Мібр замість максимально класного початку і комфортного рахунку 3-0 отримали зараз форс з 3 МПшками проти раунду за К-47. Imperial молодці. Ну і тепер Мібрам треба креативити. Вже є підсадка на рампі. Imperial, що врив на рампу буде? І може фейк розкид А зроблять? Взагалі, знаєш, цікаво той факт, що зараз одна з цих команд бореться за прохід на Best of 3, а в нас паралельно вже Rare Atom гарантували собі вихід в основну стадію мейджора. І це насправді звучить як щось цікаве в Шанхаї. Сейфі 2 мінуси. Треба б зараз тут 6.47 дати. Третій. Туди. Нормально вштампував. А ось і форс у відповідь виграється. Трай останній. Ну, насправді тут ще... Так, ну Трай. Що, клач? Трай! Ой-ой-ой-ой-ой! 1-2. 40 секунд часу вистачає. Бомба у нас де? На рампі десь? А ось вона. Ось вона лежить. Так. Траю треба... Треба, щоб пощастило, мені здається, єдиний варіант. Ну, слухай, там і двері відкриті. Ну, якщо Лукаозі ти вбиваєш в спину... От не, зараз. В спину. І якимось дивом ти переводиш приціл на підсадку. Флешка! Сам себе заблайндив. 10 секунд. Свіж девайс, алло! Та ну який свіж... Нормально пересвапався. Класно було. Майже 1 в 4 потягнув. А, так от, в азійському регіоні там же не швейцарка, тому він, типу, ще й швидше йде. Так. Там буквально виграв Best of 1 і виграв Best of 3, все. Там шлях максимально короткий. Так, і там же, здається, 3 слота. Так, 3 слота, просто по вінерам Best of 1, Best of 3, до побачення, Rare Atom вже виграли. Тут при всьому бажанні в американському РМРі тобі 2 Best of 1 і 1 Best of 3 треба виграти. Але, знаєш, навіть якщо так рахувати, ну це теж... Дуже непогана можливість для таких колективів, як, наприклад, ті самі Wildcard пройти. Чекаючи Wildcard. Можливо, навіть порахували, до речі, з ким вони будуть грати в наступному турі. Там є спеціальні сайти в глобальній мережі інтернет, де можна подивитись, хто на кого виходить. І вже готуватись, і вже качати демки, вже продумувати маппік. І дивитись, що там буде вже завтра. Ну, може, хтось знає в чаті, напишіть. з ким буду грати Wildcard. 3-1. 3-1. Мені цікаво більше, з ким будуть грати далі Imperial та MIBR. Насправді, у цій ситуації, бо бразильські команди зараз теж поступово, дуже повільно, але якихось обертів намагаються набрати. Три фарміка, один авік, один 47-й в мібрів. Сетап робочий. Ну, один схожий форс вони виграли. Позаминулий раунд з 3 МПшками. Зараз те саме, тільки снайперська гвинтівка ще на руках у сейфі. Він, до речі, на рампі, і саме на рампу поки що акцентує свою увагу Imperial. Якщо авік влучить і відійде на базу Б, це буде непогана перевага. Полетіли під флешку. Авік. Авік навіть не встиг зробити постріл. Інсейні можна не відкриватись. Рампу зайняли Imperial чисто за рахунок гранат. А відійшли. Вони навіть люркера не залишили. Так, вони не збираються чекати піджиму спини, тому що будуть першими виходити і намагатись нав'язати якусь боротьбу. Екзит. Ну, скорочені відстані. Сюди прилетить зараз Молік, тому байдуже, що він зможе там зробити. Вінні. Дуже простий, до речі, Молік. Так, залітає. Лукаозі вимушений стрибати вниз. Його почули. Decenty перестрілює. На пленті залишається екзит. Стрибок зайвий від NoWay. Екзит! Жити, просто жити треба. 3-3 ситуація. Ну, хелпа не спрацювала. Просто Інсейні з першої в голову отримав. Ну, авік треба сейвити. Ну, наче на страй від MIBR. Не повелись на зайняту рампу. Але МПшки на базі А не витримали напругу. Сейфі. Ну, снайперська гвинтівка і справді потрібна в наступному раунді. Як бачимо, в мібрів може бути недостатньо загально коштів, аби зробити буде якийсь нормальний бай. Тому сейф від нього зрозуміле і правильне рішення. Однак Imperial зараз мають забрати щонайменше 3 девайси. Це другий поінт для Imperial. Ну а мібрів все ще попереду. Бодай на 1 поінт. Ну, поки що так. Поки що так. 1400! Як же мало грошей. MIBR! Щось з цим авіком треба робити. Може закупитись в нуль, тому що, ну, 1400. Сефі може гранат купити. Настільки мало економіки. Imperial треба цим користатись, виходити вперед. Закуп буде МК авік, 3 пістолети. Ну, головне від авіка, мені здається, тут не відлетіти Imperial, а так можна наздоганяти. Так, розбило одразу сквік, виходу не буде. Тут підсадка за сірим. Інсейні обережно контролює вулицю, сейфі. Ну, треба ініціативно, треба виходу. Активно грати. Так, ну, знаєш, бразильці грають завжди активно, і коли потрапляють бразильські команди на бразильську, там починається отакий чисто геймінг перечекати. Забайте вперше, другий все-таки підставляється, сейфі не повівся на байт. 4 в 5, виходу на А, здається, не буде. Непоганий початок для команди MIBR. Тепер максимально активно треба міняти позицію снайперу. Віні! Віні! Ой-ой-ой-ой-ой! Заносить зараз девайс своєму супернику. 2 тімейти. Ну, такий собі розмін. Тим не менш 3 в 2. Більшість для MIBR. М-ка на буці. Інсейні все ще не палив свою позицію. Дуже багато форсів виграють команди. Якось на фул закупі важче виглядають. Спина. Ляп. Спрей! Ай-яй, важкувато Decenty. Повело приціла, але пощастило, що Try є поруч. І ситуація 1 в 1 для Сефі може закінчитись так. Собі збирається бомба, Try другий. Молік знайшов. Сефі горить і помирає. Та на цьому це 3-й раунд для Imperial. Авік, правда, не вдалося забрати. Try прямо 1 в 2 по інфі, що перший червоний перестріляв і розібрався, що авік може бути якраз десь неподалік від бомби. Запальничка змусила сейфі рухатись вперед. Тут ще питання, чи встиг він взагалі там зробити постріл по Try, можливо, він не влучив там вже запального коктейлю. Отут. Був байтив, можливо. Ні, постріла не було. З авіка так точно. Ну тоді до побачення, цей раунд програно було. Все, плюс-пи для команди MIBR. Try на плюс В несеться вперед. 10 на 4. Ой-ой-ой-ой-ой. Каже, мужики, а там 4. Назад! Назад! Всі назад. Дроп боляче. 16 хп лишається в того. Phelps. Тим часом вихід в КТ-вентиляцію. Phelps -1, -2. Decenty добив Insani. Там помирає червоний дроп. І Exit стає останнім гравцем, який зміг побачити гравців Imperial в цьому раунді. 4-3. MIBR поступово починають здавати свої позиції. Ну, юспи. Юспи тут, я думаю, все очевидно було. І то засідка на рампі доволі непогано здивувала Imperial, тим не менш напад максимально швидко зорієнтувався у цій ситуації і просто перебіг на апленд. Нагадаємо, що тримати свою лінію краще за все разом з офіційним спонсором нашого показу. Це, як завжди, GGBet. 4-3 можуть дуже швидко перетворитись в 4-4, якщо команда MIBR зараз можуть подужати вулицю, бо насправді там є VINI та Phelps, яка досить сильна двійка. Молік за червоний, хаєшка туди ж летіла, аби сповільнити і максимальної шкоди завдати гравцю захисту, але не спрацювала. Смок від VINI на 9-очку. Смок класний, але що це за раунд, поки не зрозуміло. Продовжують Imperial стояти. Авік! Сефі! Ну, тут треба таких вбивати. Насправді, позиція була шедевральна, але якось, не знаю, перенервував, мені здається. Якось рука не витримала напруги. Так, Imperial. План Б. Друга хвиля розкиду. Imperial щось дуже структурний КС намагаюся грати зараз. Але виходить поки що так собі. Ой, Авік двічі не влучає. Сефі вже 2 ентрі повинен був робити. 2. 2 ключових, я б навіть, знаєш, сказав, кіла на вулиці. Молік в вентиляцію. Поруч з нею. Ага, це КТ вентиляція. Наскільки багатошаровий раунд Imperial. Дим дев'ятку, розпік, потім вийшли на вулицю, розкинули А, пройшли все-таки вулицю. Ну і 20-19 секунд на Б, тут двійка, а нема гранат. Отут Авік вже повинен влучати. Та тут і дроп має вбивати, насправді, але чомусь та. Все-таки сінгл заскопив Сефі. З 4-го трая вбиває трая. Мінус VINI, мінус Decenty, Сефі. Ну все, тут більше... Опа, нормально полетіло. Мудрували, мудрували, і раунд закінчився. Після таймеру ще й NoWay забрали. Дуже така зовнішня класна ідея Imperial, але в самій грі вони підставились двічі під Авік, тобто Сефі їх просто пробачив там тим, що не влучив за ВП. І фінальний вихід їм ще одного смока не вистачило, щоб хоча б бомбу встановити. Ну, бач, перші 3 були... Він просто пристрілювався. А потім 2 мінуси свої він все-таки дав. Рахунок 4-4. Ми поступово наближаємось до закінчення першої половини. Команді Imperial хочеться брати більше і більше. Сефі мінус по VINI, є трейди у хаті. Я б не сказав, що вони вигідні насправді зараз для команди захисту. Insani та Сефі стають останніми жертвами. Дроп встигає добити трай, але тепер доведеться тікати на базу Б, де NoWay вже має... намір ставити бомбу. До речі, якби дроп був з девайсом, він міг би зараз бити NoWay. Ну, розкид за позицію плента. Опа, побачив голову. Це Мактен. Хаєшка полетіла, треба пікати. Хаєшка не туди, до речі. Де тімейт? Тімейт занадто далеко. Ну, NoWay знизу, про нього відомо. Розумію, що будуть 2 виделка. Тімейт тут може якось... Ага, ось він. Хаєшка. Проблема в тому, що NoWay якраз таки 100-й був гравець, і Decenty з 3 хп мало що може тут зробити. Підбайту також, як такого, немає. Decenty. Збити деф'юз! Ай-яй-яй, як же близько було. Без шансів, друзі, для MIBR. Це вже 5-й раунд, і Imperial трошки відстають. Сетап насправді був цікавий і, можливо, навіть в моменті робочий, якби NoWay не спалили, та? Якби він голову не світанув по виделці, то, можливо, в темному він і зміг би відстояти, здати там якийсь 1 кіл, і 2 в 1 вони б дограли з червоним Decenty. Однак вийшло все трошки за іншим планом. 4-5 рахунок, без грошей команда Imperial будуть робити халфбай, аби в наступному раунді був повноцінний бай. Ну що, полетіли? Полетіли. 10-й раунд мапи Nuke. Нагадаємо, все ще best of 1. зустрічі ми з вами спостерігаємо. Перший день, американський РМР. Фелпс на вулиці з Діглом. Один схожий раунд на початку виграли Imperial. Дігли без арморів. Зараз спроба повторити свій успіх. Сейфі. Дуже непогана позиція, але знову це вдруге, здається, для нього за цей раунд, коли він просто тільки виходить зі скопа і в цю позицію виходить опонент. Єдине, що щастить, що все-таки хедшот він не ловить за це. Палпс вже має намір зміщуватись одразу під прибудову. Екзіт, закидається смок. NoWay, вихід-хід було чути. І за це NoWay помирає. Ніхто не дивився на Сікрет. Лукаозі знаходить фраг. Простріли від екзіта. Лукаозі щось не одразу зрозумів, де... А де їм? Трай. А невже не було інформації по траю? Там же тімейт за КТ-вентиляцію мав чути, що впали на мейн. Щось... Загрався прострілами в двері, мабуть. Ну, так чи інакше, один фраг тут не робить ніякої різниці. 6-4 мібри попереду. Але не сильно. 6-4. І тактична пауза від Imperial. Є намір обговорити можливі дії на наступний раунд. Або далі грошей знову може не бути, а зробити 6-6 – це для них ідеальна можливість. Треба подихати, поспілкуватись з тренером. Як і очікувалось, зустріч Imperial і MIBR дуже насичена. Дуже багато форс-раундів. Вигравали один у одного команди. Ну, зараз все-таки за захист трошки попереду MIBR. Але чи надовго? Подивимось. Ніхто не хоче програвати без топ-1. Кожен раунд на вагу золота зараз. Один за одним. Два раунди сноуболом. От приблизно так треба Imperial зараз забирати. Ці два раунди поспіль, і обговорення на раунд повинні були все-таки якось повпливати. Зараз цей бразильський колектив. Сефі. Сефі під пуш вулиці, і зараз Сефі ледь не дарує таку можливість. Снайпера вже вбили, 4 ліфли лишаються без 100% гарантії закрити вулицю. Трай скопить гараж, вони чомусь думають, що може бути чи другий авік, чи все-таки ріфла з мейну грати, але ви подивіться, де Інсені знаходиться. Він навпаки на гараж застрибнув. Його не бачили. Опа, побачив першого. Там в скоупі сидів Трай, взагалі не здогадувався, де Інсені. Така, знаєш, небезпечна, але і дієва авантюрка зараз була для Інсені. Молодець, молодець. Взяв на себе ініціативу. Без снайперських винтівок наразі залишаються команди. У Imperial тут... Ну, наче є гравець на вулиці, але це скоріше буде вже люркер. Фелп залишається. Він із компанією на радіо підуть. Чи куди? Ні, та ні. Це таке враження, що фейк виходу на. Знаєш, от закинули Молік КТ-вентиляцію, вибили з опонентів хаєшку. Зараз закинеться ще один смок вулиця. Ага, ближні, дальні є. Тобто такий, знаєш, бразильський стайл. Ми зараз побачимо. На 30-й секунді розкид вулицю вони зробили і все ще не пройшли. Ну тільки мейн залишається грати. Ну знов дуже повільний, дуже такий хитренький раунд. Ой, не летить. Хелпа класна, але не летить! Три гравці на базі А програють всі свої дуелі. Лукаозі з драбини намагається стріляти. Але спрей не летить, як ти вже і сказав. Ставиться бомба, Imperial вже гарантує собі 5-й поінт. Єдине, що цікаво, чи виб'ють вони той єдиний кольт Лукаозі, чи відпустять його флешка у вентиляцію. Ну, намагаються зонити Лукаозі. Насправді їм забрати Сікрет, забрати помаранчевий на рампі і все. Ну, Лукаозі нема куди йти, він помре просто від детонації бомби. Пішов вперед, почув суперника, часу ще вистачає. Сховатися, насправді, отут за червоним вистачає часу. Так незрозуміло, чому Вінні вирішив піти на сейв девайса, окей. Але в Лукаозі не було шансів, куди йти. Типу калаш, щоб не втратити, не віддати. Може Вінні вже про наступний раунд. Вони просто бомбу поставили, в них все одно були б гроші на цей єдиний калаш. А у Вінні... Ну, не знаю. Щоб захист не грав за К-47. Та просто побіг і побіг. 6-5 рахунок. Знов MIBR вгадують по пленту, але не можуть перестріляти своїх суперників. Ну, не сказати, що це прям класні тактики Imperial. Тобто вони приходять на трьох суперників, але все одно виграють ці раунди. Все вірно, все вірно. Останній раунд першої половини. Чи буде це 7-5, чи все-таки зможуть зробити 6-6? Imperial, entry kill. Від saffee, NoWay. Просто помирає на рівному місці, decenty. Скрізь запальну пройшов. Пішечка глибоко, нормально. Тут авік з бомбою на вулиці. Щось знов хитрують, мудрують Imperial. Я так розумію, тут потрібно так, агресію Сікрета. Трай дивиться, але там важко буде. А, ні-ні-ні, який таймінг! Один боком, другий з гранатою! Трай! Живий? Відні! Я думав, він вниз полетить, а він застрибнув на текстуру. Помирає Лукаозі. 4 в 4. Phelps під 9. Спліт. І decenty, який тримає лобі. І з дев'ятки, насправді, зараз можуть збирати асайт. Одразу два... Опа, екзит пішов пушити. Saffee кросом. Ну, будемо реалістами. Насправді, в нас бомба знаходиться далеко від лобі. Дроп. VINI має перевірити, але перестріляти, здається, в цей план не входило, та? VINI програє дуель, в меншості залишається Imperial, це 3 в 4 і шанси, опа, тут ще й decenty. Він не побачив. Бомба на мені, 25 секунд, екзит почує, авік дев'ятку займає. Не займає! Весь цей час там був Phelps, розмін, до речі, бомба і 2 в 3. Це варіант, це шанс. Дев'ятка порожня, ставиться бомба. Але тоді траю треба відстрілятись. Він почув... Ой, червоний! Ні, хешка не долетить, трай залишається жити, все нормально. Бачить ще і екзита, однак не перестрілює його. Decenty 1 в 3. Він знає про гравця в лобі. Зараз буде вбивати дропа, мінус 1. Знає про дев'ятку, дев'ятка знизу, Decenty почув. І префікам. Оба! Два в ряд! Як вони вийшли? Це ідеальна можливість була для decenty зараз перестрілювати і вигравати цей раунд, але повело трішки приціл. Кудись праворуч ці кулі полетіли. Там. Розраховував, що вони трошки ширше вийдуть. Ну, якось так. Друзі, безперебійний геймінг, де б ви не грали. Швидка та надійна миша Logitech G Pro 2 Lightspeed, перевірена професіоналами на турнірах. Саме так, саме так. Дуже активно гравці використовують саме ці девайси. Ну, а ми чекаємо другу половину. Цікавий смітничок під телевізором такий. Оп. Ну, щоб не бігати, знаєш, щоб не нахилятись. Так поставили і все, і нормально. Навіть не знаю, хто тут сильніше. Мені здається, що є доволі висока вірогідність, як в матчі Complexity побачите тут овертайми. 7-5 рахунок, але нема прям суперстабільності. Багато, дивлячись навіть на класника Д, не влучав saffee, багато форсів виграли один у одного. Тобто тут такі доволі хиткі були раунди. 7-5, друзі. Ми перемикаємось на другу половину. Команді MIBR потрібна ця перемога, але кому ж вона не потрібна, та? Imperial теж хотіли проходити в наступний кошик і переходити до Best of 3 в ролі фаворита, в ролі команди, яка одразу буде змагатись за вихід в головну стадію мейджора. Ну, давайте дивитись, хто стане на крок ближче до наліпок, до мейджору і, можливо, до титулу найкращої команди свого регіону. Furia то сьогодні програли дебютну зустріч. Insani. Щось безкоштовно. А, це фейк. Типу, якщо гравець в ангарі. Такий класний фейк був на вулиці і просто чел в дим виходить. Unlucky, VINI вбиває insani, 4 в 2, екзит saffee з бомбою, ну, будуть сплітувати вже рамп, в них не так багато варіантів. Ну, тобто, весь раунд будується на тому, що ти впевнений, що ніхто не контролює дим. Ну, ти просто йдеш в дим на пістолетці. Якщо тебе вбивають, ви програєте пістолетку, якщо тебе не вбивають, ви виграєте пістолетку. Так куди? Try. Просто добуває екзита. 6-7. 6-7. Дистанція в один раунд. І Imperial, починаючи другу половину з переможної пістолетки, мають надію зараз не програти форс. зробити 7-7, ну і на першому бай-раунді вже позмагатись за MIBR. До речі, цікаво, чи будуть мібри зараз ризикувати. Деякі команди йдуть на цей ризик, але мібри поки не схожі. Команду. Вони не поставили бомбу, вони майже не дали кілів, та, і це буде їх локи. Тут можна сказати, що мапа Nuke лише розпочинається. Тут ніякого суперризику не треба робити. Просто глоки, просто рампа. Така от у нас ситуація. А, ні, відмовились від рампи. Щось просто байтять. Ой, байтять, але Лукаозі чухав голову в цей момент. Тому навіть не зміг постріляти по супернику. Більш цікаво, що йому навіть половини ХП не зняли. Це з умови, що немає армору. Пробачили його. Ти чухаєш голову? Та що ж там таке? Та тримай же ти ту мишку в руці. Мікрофон поправити, голову почухати. Можливо, зараз ще й поснідати сяде. Або вже повечеряти. Демедж пішов. Decenty на позиції. Phelps прийшов йому на допомогу. Не дуже влучають. Нарешті NoWay! Ось хто буде влучати. 3 голови від NoWay, і рахунок стає 7-7. Imperial за захист починають набирати, але ми все ще не бачили девайсного раунду від MIBR. NoWay, потужні хедшоти, 7-7, MIBR, і тепер нас чекає. Ну, тут таке враження, знаєш, що скоріше MIBR виграє цей раунд через фарміки. Але окей, нормально. По девайсам таке враження, але, ну, знаєш, запулити – це свята справа. Багато гранат накидали, я так розумію, хаєшок здебільше, аби було достатньо можливості ревілити. Phelps. Так, що це за тактика? За ручку просто 3 гравці через рампу в сікрет пішли. А, так, слухай, там могли накидати насправді не хаєшок, а флешок. Цікава траєкторія, нікого на рампі не зустріли, вентиляції не зустріли. Ой, ну VINI тут помирає. А він дуже багато демеджа дав. І, до речі, другий гравець не читається, але try! І третій! NoWay! Але вже багато грошей заробив. А ще б М-ку собі під ноги хаєшкою, це був би королівський мув. Раунд не закінчився, в нього вже 500. Перетяжечка, нормально. Людина-павук. Lucaozy перестріляв Фелпса. Такий каже, ого, скільки хаєшок. Ні, все-таки хаєшки скидали під 9. Exit. Чи зрозумієш, що його будуть обходити? Там ще й сейфі в спину йде. Спина в спині. Не встиг Exit тут внести демеджа. Але сейфі можуть не чекати. Хоча бомбу мають перевірити. Мають піти бомбу перевірити. NoWay, Decenty, вони спиною стоять один до одного. Ні, сейфі дає даблкіл, і це 8 для MIBR. Молодці MIBR, не дивлячись на дуже креативну тактику команди Imperial, прямо з першого до останнього моменту вони намагались зненацька захопити суперника, і насправді це виходило. Тримай енергію на максимум із нон-стоп енергетиком твого міста. Потрібен швидкий імпульс для геймплею, тренування чи навчання. Нон-стоп підтримає тебе, коли звичайних 24 годин недостатньо. Ну, а Сефі підтримав спину своїх опонентів, бо тих 2 кілів йому було недостатньо. 8-7, друзі. Тепер вже ключові раунди починаються для Imperial, бо повноцінний бай з снайперською гвинтівкою для Трая і відсутністю грошей на наступний раунд. VINI. Спроба зашити у смок. Це не вдається. Екзит починається. Вихід -1, -2. Екзит даблкіл встигає видати VINI та Decenty. Ну, буквально по одному кілу встигають відповісти. NoWay. Стрибок вниз, -1, другого, щоправда, не буде. Ну окей, розмінялись, плен зайнятий. Try за ВП не може ніяк рухатись на свої позиції. Сефі прикриває 9-ку, Insani переживає, що з рампи там міг запушити VINI, але VINI... О, почув бомбу. Сефі. Ну, там ж дим. Ага. Привіт, спина. Сидів. 30 секунд контролював 9-ку і загинув від цієї позиції. Що у них фейк-інфа, мені здається. Вони впевнені, що там хтось є. Тупо фейк-інфа була. Вони обидва дивились на двері, на будку, фейк по бомбі зробили. Відпустили 9-ку, а там тупо нікого не було. І це зіграло з ними жахливий, просто жахливий жарт. 8-8 і спроба грати від одного девайса буде від MIBR. Insani бере на себе цю відповідальність. Решта команди 2К на руках мінімум намагаються залишити. Рахунок 8-8. Ну, номінально, звичайно, знов-таки по девайсах це для Imperial має бути фрішний раунд. Виглядає так. Головне, АК-47 тут не віддатись. Пан Insani буде вести за собою команду. Намагався зіграти рампу, але граната його там зупинила. Другим темпом буде вихід на цю позицію. Ну, Lucaozy з луком там так. NoWay. Ой, а тут МП. Хоча він з МП класно влучає. Авік. Опа, але трай з Авіка. Встигає дати ще один мінус по Insani. Флешка на пуш його. Сейфі виходу не буде. Ну і загально 3-4. Все ще в більшості залишається Imperial. Трай. Це профайл з Авіка якийсь. Лякає, лякає суперників. Щоб не пушили його. Phelps. Дуже важливо таймінг. А він побачив? А він побачив, походу. Або прогавив двох, або побачив. Побачив, там інфу, виходять. Перестрілюють і перестрілюють. Екзит навіть не розвертався на Акву. Намагався дати хоча б один кіл. Ну і на цьому все для MIBR. 9-8. Один кіл змогли дати по NoWay. Дуже багато шкоди іншим гравцям завдала, але не більше. І знов повертаємось до бай-раунду. Ну, може якось апленд потраїти. От А в них, ну, плюс-мінус якось виходить, якщо немає цієї фейкової інформації, та й вони не намагаються розпилюватись на всі позиції одночасно, то в цілому в мібрів, ну, виходило непогано контролювати позиції. Ну, зараз подивимось. Без тайм-ауту, все-таки не дивлячись на відсутню економіку для наступного раунду, вирішили грати свій напад. Ранбуст. Оп-оп-оп. Пробачили сейфі, але він червоний. Його тепер можна хаєшкою там докинути, якщо Phelps... Ну, Phelps може вийти, просто дати хаєшку туди, ні? Нема бажання такого? Розвійка, що? А вони думали, що хтось зістрибнув, може в смок і там стоїть? Ну, насправді могло таке бути, але я думаю, що гравець би почув. Ну, коротше, не зрозуміла розвійка, але Insani так чи інакше сам вийшов на приціл. NoWay чує? А що роблять MIBR? Там просто табун на рампу біжить. І NoWay збирає весь цей табун. Авік продає ріфлу NoWay. Трай, як жахливо там відстрілявся. Ну, шанси є, до речі, 2 в 3, може якось тут ще. Але там Phelps стоїть, почекай. Ой, зараз би вдвох зістрибнути на Phelps. Вдвох! Але бомбу приніс. Найдорогіший гравець з цих двох, і він якраз такий падає. Phelps не відходить. За це його покарали. Екзит розуміє, що Авік був під 9-кою і десь Decenty. Можливо, вентиляції. Але насправді Decenty вже в спині. Екзит перевірив! Атрай бити, Атрай червоний. Ну, Екзит розуміє, і що... І по ньому інфа вся була. Що він на дев'ятці? Він реально на дев'ятці. Ну, можна і засейвити Авік в цілому в такій ситуації. Смок накинув, тобто Екзит зараз не почув степ на А? Походу. Та ні, Трай, ти вже спізнився. Ну, це клач 1 в 3 має бути зараз для Екзита. Ну, 20% може у Трая. Якщо Екзит вийде на приціл, він виходить, але Трай вже міняє позицію. Та треба сейвити, все, часу нема. Так і ти є. Ну, давай. Червоний з Авіком, що може піти не так? Все, що могло піти не так, для команди Imperial в цьому раунді пішло. Крута гра. Крута гра від Екзита. 21-12 він має. Керрі своєї команди в теперішніх реаліях. 9-9. І MIBR, ну, здебільше, я б навіть сказав, що за рахунок Екзита і живуть все ще. Ну, тут багато питань до захисту Imperial. Вони втрьох були на рампі, NoWay зробив мінус, прийшла хелпа, і вони все одно програли ту рампу. Віддали позицію, 2 в 3, вже щось якось розгубились по мапі. І що більш цікаво, знаєш, кожен раз грав саме гравець сотий. Не снайпер червоний, в якого там, ну, 15 хп було, а соті ріфлери йшли по одному, пікали, там якось намагались зачекати, куди ж пішов Екзит. Знайшли, але програли дуель. Якось так все було під завершення раунду. Ось він Екзит, -1. Ось він Екзит, -2. Ну і третій тут Авік виходив чисто на рандом. Эмоции! Вамос! Вамос! Туди їх! Так, економіка краще не стає, мені здається, у команд. Якісь МПшки, Мактени, Галіли, ну авік у сейфі. Ну для Imperial це останні гроші. Номінально в Мібрів круті шанси робити одразу 11-9. А враховуючи, що команди форсять, то можливо і 12-9. Тут форс в кожному раунді. Є вірогідність побачити вже. Поки що була спроба швидко вийти кудись на двері, але стандартні гранати, може, Мібри не до кінця економіку порахували, думали, там не вистачить на ці гранати, але ні, все прилітає, все нормально. Байт-сетап на вулиці. Трай, мабуть, повинен відволікати на себе увагу. Сенсей не йде в цю пастку. Капкан розставили. Ну, щонайменше Інсейні потрібно вбивати. Два смоки від дропа. Перший, другий смок. Вулицю розкидали. Ну, тут траю можна просто навіть в дим постріляти. Ну, Інсейні зараз повинні були бачити по тіні, чи ні? Флешка. Ляп, а розмін? Та ви ж тут втрьох. Нормально свапнувся. І в цей момент Вінні виходить якраз свап і поховав частково Інсейню. Ой, непоганий байт. NoWay! Однієї кулі не вистачило. Дроп, 2 хп. Трай! Всі червоні! Всі червоні! Decenty, треба рятувати команду. 1 в 3. Першого вбив. Треба відповідь за той клач. 1 в 3. Для Decenty це непогана ідея, але він, здається, відправляється на сейф. Йому байдуже на можливість виграти раунд, перевернути ситуацію. Він вирішує забрати 47-й і... Ну, мені здається, ніхто з нас його засудити в цій ситуації не може, бо в нього було 2 вірних рішення. Знаєш, піти на сейв і друге піти і спробувати рітейкнути. Ну, вирішив зберігати все-таки свій девайс. Decenty, економіка абсолютно відсутня у Imperial. Це захист, і цей захист поки що працює недосконало, як ми бачимо. Наче класний сетап на вулиці, але вони вбили одного ціною того, що загинув тімейт, і ще Віні червоний був. Якось занадто багато інвестицій, занадто мало отримали Imperial з цієї агресії на вулиці, мені здається. Ось він Інсейні буває першого. Мінус 72 по Віні дає. Тут NoWay залишає червоного суперника. І ось тут ще і Decenty залишає, чи хто там, червоного. Ну, коротше, десь не дограли, десь не достріляли, десь сетап не спрацював Imperial. Ну і зараз вони в доволі скрутному становищі. 10-9. Тільки якась... Ну, мені здається, тільки якийсь швидкий раунд, знаєш, і просто неочікувана ідея від Imperial може їх тут врятувати. 1 Зевс від Трая, підсадка на вулиці Decenty і намагаються спіймати можливості на вибиття девайсів. Трай, ну, позиція така, 50 на 50. Якщо не перевірять, то можуть спинувати. А що з реакцією Трай? Він навіть не перевів приціл. Він просто АФК стояв в цьому моменті, хоча насправді міг би вбити. Або хоча б стрільнути в повітря потрібно було. А так взагалі нічого не зробив. Мінус 2 гравці вже у команди Imperial. Ну і тут агресія в тереспаун. Ну, максимум віджати, може, ще 1 девайс вийде у екзіта. Але то не факт. АК-47 може вже так потихеньку на тереспаун розгортатись. Екзіт дивиться спину. Та екзіт це взагалі рейдбос, на нього не хочеться йти. Тут ще і дроп з фарміком, може багато грошей заробити. Перший, другий гравець биті. Ні. Статка продовжує фармитись для екзіта. 26 на 13. Це 2 КД вже. На РМРі екзіт розвалює. Decenty не засейвив АК-47. 11-й раунд відправляється в актив команди MIBR. Ну і ось він. Для Imperial вирішальний раунд. Закуп до 0 економіки. Захист поки що доволі крихкий. Як на мене, вони демонструють. Третій, останній тайм-аут. Тренер абсолютно розуміє всю відповідальність цієї ситуації, цього раунда. На снайперську гвинтівку не вистачає. Зак там зачитує, як ми бачимо, з листа. Сидить на тренерському місці. З іншого боку суддя. На ближньому плані. У Трая там фартова панда, я бачу, на столі. Більше наче ніяких там... Фартова панда. Звучить, мені здається, цікаво. Ну так, так. Це спеціально для мейджорів Китаю, мабуть, взяв з собою. Мібрів тут все стабільно. До речі, я так розумію, що суддям теж подарували оці куртки, як і гравцям. Або купили. Бо я бачив тільки одного рефері в ній. Угу. Може, йому подарував хтось з гравців? Може, в нього якийсь там друг в Rare Atom, наприклад, грає. Він такий чінк. Піджени. Це було прикольно. Це було прикольно. Так, ну що, тайм-аут завершено. Imperial! Або зараз, або лише диво рятує цю команду. Там вже потрібно буде на овертайми розраховувати. Бомбу скинули MIBR, і в їх виконанні це повільний раунд. Decenty. Виходу з хату все ще немає. Exit також чекає можливого піджиму. І MIBR, розуміючи, що зараз команда Imperial має бути бай-раунд, повинні якраз таки перетаймити все це діло. Не так багато гранат, насправді, в Imperial, як ми бачимо. Є пару флешок, буквально один смок, один молік, одна хаєшка, що для них ну, це таке собі. Смок на вулицю, береться другий смок і буде сейфі накидати його туди ж. І в планах це фейк, я так розумію, так? Чи ні? Ні, так сходять два гравці. 4 гравці на вулицю. Ну, все в руках Віні. Дуже важливо зараз ловити таймінг. Класна флешка! І відійти, просто відійти. 45 секунд, ентрік знайдено і інфа, що найважливіше, зараз є для команди Imperial. Але за Віні стрибають далі. Хочуть його знайти. MIBR. Try також на рампі довго не простояти. Drop та Lucaozy проходять далі. Позаду є ще один тімейт. Exit. Exit фраг. Exit проходить на роб. Дабл. Ні. Пощастило. Він навіть Віні не перестрілює, а проблема в тому, що перило дуже багато демеджа втратувало. На базі би нікого нема. Це шанс. Навіть 3-5 зараз можуть виграти гравці команди. MIBR, ставиться бомба. Скорочує дистанцію. Lucaozy бачить, не перестрілює. Але є дроп. Є все ще дроп, який може вигравати цю дуель. Сефі 1 в 2. Вже вбиває Decenty, і тепер треба тягнути час. NoWay, спроба забайтити. Непоганий флік Сефі. Непоганий, це королівський флік був. Але залишається все ще 1 в 1, розумієш? Нема кітів. Нема смока, нема кітів. Сейфі. Як же він байтить? Так, а може фейк по бомбі якийсь? Вау! Сейфі 1-2. 1 в 2 за віком. Неперевершений флік по одному. Далі 1 в 1 розводить до останнього. І Вамос прямо зривається з вуст Сейфі. Це 12-9. От таких моментів нам треба побільше. Все ж таки гравці змагаються за вихід на мейджори. Саме там треба демонструвати свої найкращі фраги. Ну і найкращі клач раунди. Також ось він. Ось він! Снайпер. Вамоси полетіли. Суддя шокований. Ну і 1 раунд до перемоги MIBR. 1 єдиний раунд, насправді, але ми б з вами тут, друзі, не були б так заінтриговані, якби знали, що після таких раундів гра остаточно закінчується. Imperial все ще мають надію і шанси на те, щоб перехопити ініціативу, тому списувати їх з рахунків в жодному разі не можна. Сетап на вулиці Віні вже на гаражі сидить. До речі, ну якось повільно, знаєш, от Мібри повільно зіграли, там пару флешок плюс молік, Віні вже знаходиться... В позиції, яку Інсені до цього юзав. І Інсені мало того, що не підставився, так ще там дроп та сейфі зібрали важливу інформацію. Віні довелось міняти позицію. Авіка немає. Відповідно, вулицю закрити виключно снайпером їм також не вдається. І Мібри мають всі карти на руках. Цікаво, чому Мібри все ще не використовують свої гранати. Вони просто зайняли вулиці без нічого. Віні пройшов на ангар, дроп наче дивиться в тому напрямку. Зараз будуть відрізати Віні. Це мейн, я так розумію. Ну що, простріли? Що, інтуїція? Простріли в нікуди. Бачить, суперника не вбиває. Хто на базі? Хто на базі, хлопчики? Мінус Phelps, мінус Decenty, але один за одним помирають зараз опорники, не дивлячись навіть на те, що VINI дуже непогано зіграв на вулиці, він зміг напрошивати сейфі, але далі доведеться грати по сплен ситуацію. NoWay вже підходить з лобі, VINI чекає, поки закінчиться молік, в цей момент його зашивають у смок, мінус 1, мінус 2, try 1 в 4 і, здається, Imperial вже розуміють своє становище, що виграти цю мапу Nuke їм не вдасться. Без деф'юз кітів try, флешка залітає під ноги, часу банально не вистачає вже на цей деф'юз, 1-4. На КДшечку зіграти? Ні, нікого вбити не вийшло, 13-9. Перемога за командою MIBR. 13-9. Рахунок, насправді, який символізує той факт, що простою гра не була так точно. І як би не хотіли в моменті Imperial перемагати на мапі Nuke, в них були